вас вербовал в отряд ополчения? Офицеры ГРУ и ФСБ. Российская Федерация? Да. Бойовиків для війни в Україні готує братня Росія. У цьому терористи самі зізнаються, що не потрапляють у полон до українських силовиків. На Донеччині впіймали двох диверсантів, озброєних калашами і гранатометами. Затримані громадяни України, завербовані ФСБ та ГРУ Росії. Під час допиту вони розповіли, що стріляти з ПЗРК та РПГ їх вчили в одній із військових частин Ростовської області. Про зраду і вірність за мить на 2+2 вітаються наші новини.